марш до річниці створення УПА та нагороди і відзнаки нашим захисникам. Як країна вшановує сьогоднішню дату? Потоп і пошук винних. Якщо прорвало труби і залило цілий стояк, комунальники можуть звинуватити у цьому вас. Природа аномалій. У Кропивницькому забояли первоцвіти, а в Карпатах на Драгобраті снігу намело на 15 сантиметрів. Перші підсумки середи від вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. День захисників відзначає сьогодні Україна, а також річницю створення Української повстанської армії. У Києві зібралися тисячі людей у парку Шевченка, щоб пройтися центральними вулицями столиці. За маршем спостерігає наш кореспондент Борис Сачалко. Він із нами на прямому зв'язку. Борисе, вітаю. То як відзначення? Вітаю, Таню. Марш захисників традиційно розпочався вже в парку в сквері Шевченка. Там перед його учасниками виступили військові капелани, а також виступив ветеран УПА Теодор Дячун. Про знайомство з ним я розповім дещо пізніше. Зважаючи на його поважний вік, йому 95, він не маршував. У голові колони йшли ветерани Україно-Російської війни. Для кожного з них сьогоднішнє свято має своє значення. Важливе державне свято. Свято всіх людей, всіх поколінь. Всіх українців, які захищали батьківщину, які захищали нашу Україну. Закінчити війну, щоб перемога була за Україну. Кількатисячна колона пройшлася бульваром Шевченка, Хрещатиком, ушанувала хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні на Майдані. Весь цей час ходу вітали кияни, і деякі з них звернули увагу на цьогорічну особливість маршу. Ми долучаємося з радістю і гордістю за те, що відбувається. Як вам такий марш? Подобається? Дуже. Я дуже кожного року тут буваю практично і натхнення велике дуже. Думали, що цього року буде марш такий, як він був минулого року, коли прийшло більше насправді ветеранів, киян. І ми навіть сім'єю всією приходили. То сьогодні я дивлюся більше політизоване все-таки таке явище. Дуже багато прапорів, власне, політичних сил. Зрештою, хода дійшла до Офісу президента. Учасники мітингу висловили низку вимог до очільника держави. Цьогоріч марш присвячений темі «Бій колаборантам». Ми будемо вимагати президента ухвалити ряд законодавчих актів щодо кримінальної відповідальності колаборантів, заборону російського бізнесу, усунення з виборчої кампанії проросійських сил. Помітингувавши тут, хода спокійно розійшлася, і отут я б хотів би повернутися до знайомства із ветераном УПА, з якого я починав свою розповідь. Пан Теодор дуже довго розповідав мені про упівські пригоди, про те, як переховувався в лісах від каральних загонів НКВС, сумував, що в сучасної молоді мало патріотизму, але завершив розмову 95-річний чоловік дуже оптимістично. Що щезло? Щезає все. А історія залишається, так? Яке майбутнє в Україні, як ви думаєте? Майбутнє в Україні, яке воно буде, не знаю, але Україна вічна. Україну не завоює ніхто. І то є Путін, і та вся зараза не завоюють Україну. На цій оптимістичній ноті хотів би завершити і я. Таню? Дякую, Борис Сачалко, з урочистого маршу до річниці створення УПА і Дня захисника. Трагедія на воді у Чорноморську на Одещині. 16-річний хлопець із однокурсниками вирішив востаннє в цьому сезоні скупатись у морі. У коледжі, де навчаються юнаки, оголосили карантин, і вони ось-ось мали роз'їхатися по домівках. На морі був шторм, але двоє відчайдухів із компанії все одно наважилися полізти у воду. Хвилі умить накрили підлітків, і вони почали тонути. На допомогу їм кинувся один із однокурсників, та бурхливе море затягло і його. Люди, які відпочивали на пляжі, негайно викликали патрульних. Ті, не чекаючи ДСНСників, взялися рятувати юнаків самі. Было видно, что из трех несовершеннолетних на воде осталось двое. Ждать МЧС, скорую не было времени. Было принято решение плыть на помощь, спасать людей.
На жаль, одного з хлопців дістали з моря без ознак життя. Медикам залишалося тільки констатувати його смерть. Двох інших доправили до лікарні, і їхньому життю уже нічого не загрожує. Ковід-цифри. За вчора понад 5,5 тисяч нових хворих. Найбільше додалося на Харківщині, Львівщині та у Києві. Від ковіду у столиці вчора померла рекордна кількість людей – 21. Загалом минулої доби не стало через коронавірус 107 українців. Це найгірший показник від початку епідемії. За добовою смертністю наша країна нині 12-та у світі та 4-та в Європі. Для порівняння, у Франції, де за добу виявили майже втричі більше хворих, померлих було лише на 10 більше, ніж в Україні. Україна не поодинока у стрімкому розростанні пошесті. Європа суворо карантинний. У Чехії знов закривають школи і заклади харчування. Збиратися більше 6 заборонено. Посилюють карантин і в Нідерландах. За останній тиждень там ледь не щодня коронарекорди. Через це обмежують роботу громадського транспорту та ресторанів. Ольга Головіна більше. У розпал епідемії розливають коктейлі просто біля станції метро. У такий спосіб проти карантинних обмежень виступають власники паризьких ресторанів і кафе. Кажуть, усі вони опинилися на межі банкрутства. Мені вже телефонували з банку та сказали, що наступної позики не буде. Я мушу повернути ще попередні, а грошей немає. Я 3 роки у цьому бізнесі та ще одного локдауну не переживу. Бари зачинили, у ресторанах діють суворі правила. Дистанція між столиками й обмежена кількість відвідувачів. Крім того, всі клієнти мають залишати свої контакти. Це тепер теж обов'язково. Прийшов у ресторан, повідом своє прізвище та номер телефону. Із обмеженнями працюють також кінозали, театри і музеї. Тренуватись у приміщеннях можна лише дітям. Епідситуація у Франції різко погіршилась у жовтні. Щоденна кількість інфікованих в рази перевищує весняні пікові показники. Паризькі медики попереджають, до кінця наступного тижня пацієнти з ковід можуть зайняти до 90% усіх місць у реанімаціях столиці. А це Мадрид. Порожні вулиці та вокзали. На дворі людей обмаль і всі в масках. Для контролю за дотриманням карантину в іспанській столиці щодня на патрулювання додатково виводять 7 тисяч поліцейських. Більшість мадридців обмежувальні заходи підтримують. Хіба можуть мертві люди ходити до барів? Хіба можуть небіжчики ходити в кіно? Ні, вони можуть бути лише на кладовищі. Важлива насамперед не економіка, важливе здоров'я. Бо лише здорові люди можуть покращити економіку. Посилюють обмеження. Обмеження також у Нідерландах. Із відповідною заявою виступив прем'єр-міністр країни та зазначив, що тотального карантину не запроваджуватимуть. Локдауни будуть точковими. Кафе та ресторани знову закриватимуть. Це суворе рішення, але ми не можемо його ігнорувати. Залишається можливість для цих закладів працювати на винос. Вживати алкоголь у громадських місцях після 8-ї вечора заборонено. Друга хвиля коронавірусу найбільше вдарила по тих країнах Східної та Центральної Європи, яким у першу хвилю вдалося уникнути високої захворюваності. У 10-мільйонній Чехії з початком осені кількість інфікованих почала різко зростати. Схожа ситуація у Польщі та Словаччині. Натомість у Німеччині, Італії щоденний приріст хворих наразі не досяг піків першої хвилі. До того ж, смертність у Європі від ковіду залишається невисокою. Тому кордони Євросоюз залишає відкритими. Однак діятимуть певні обмеження стосовно країн, де фіксуватимуть найбільші спалахи. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ. Президент Зеленський вчора заінтригував, сьогодні почав озвучувати, оголосив, яке перше із 5 запитань поставлять українцям у день місцевих виборів. Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Отже, питання номер 1. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Бо Україна – це ти. Нагадаю, вчора в Офісі президента зазначили, це загальнонаціональне опитування, не референдум, а лише дослідження громадської думки. Найближчим часом обіцяють озвучити і інші 4 питання. Потоп та ще й двічі. Ранок у квартирах цієї київської багатоповерхівки розпочався з гарячого душу.
Комунальники нарешті полагодили бойлерну і пустили гарячу воду. Але напір сильний, а труби старі. Прорвало відразу у трьох квартирах і стрімко залило аж від 15-го по 2-й поверх. Ремонти на нівець, дорогу техніку на смітник, а в квартирах тепер грибок і сирість. І ЖЕК на це відповів у своїй класичній манері. З подробицями Орест Дермаловський. Все, блядь, затопило. Все, що можна, блядь. Складно дібрати інші слова, коли душ доводиться приймати у кухні. Прийшов, блядь, домой со смени. Комунальники, блядь. Це було минулого місяця, а відео знімав Тетянин чоловік. Тоді ж вона переїхала з дітьми до мами, бо жити у квартирі стало неможливо. Кинувся грибок. Все временем пішов грибок і на обоях, і під паркетом. Видите, це все плесень, вот это все плесень. Дышать здесь невозможно. На стінах сліди від потопу, на кухні пліснява, меблі здулися від вологи. Паркет і ще більше. Підлога досі мокра, бо минулого тижня їхню квартиру залило вдруге. Цього разу прорвало інші труби із холодною водою. Здесь було води просто по косточці. За стіною квартира Наталі. Сусідка журиться ще більше, бо переїжджати їй нікуди. Починає ремонт і хвилюється, щоб не затопило втретє. Ми, звісно, почали ремонт, тому що в таких умовах, чесно скажу, жити, звісно, невозможно. Коли полило зі стелі, вдома був її Сашко. І так на 105 опять. В туалеті там взагалі отак капало дуже сильно, там мама ложила тряпки. Електрику замкнуло, без світла жили тиждень. Світильник Наталя досі обходить стороною, боїться, щоб не спалахнув від вологи. Сніг текло просто, і люди знизу, сусіди з 12-го вичерпували прямо відрами. Труби прорвало у трьох квартирах ось цього будинку на Київській Борщагівці. Топити почало на 15-му поверсі та заливало донизу. Місцеві показують місце злочину. Біля під'їзду комунальники не так давно міняли труби, ще земля свіжа, тільки-но закопували. І врешті пустили гарячу воду. Чим наробили біди певні мешканці? Ось він, корінь зла. Місцевий ЖЕК. У смугастому жакеті його керівниця Ольга Миколаївна. І вона каже, те, що труби не витримали тиску гарячої води, проблеми не її. Вони мешканців. Тому що це власність мешканців. Ми управляюча компанія, але ми надаємо послугу по поточних моментах обслуговування. Стався прорив. Поточний момент? Так. Ну, стався. І... Мені все-таки вдається зрозуміти складну комунальну логіку. Стояк, що з'єднує всі 16 поверхів будинку і яким пустили гарячу воду, ремонтувати має управлінська компанія. По-народному – ЖЕК. Але якщо трубу прорвало, винні мешканці, бо не догледіли, що вона прогнила. А ходити по домівках і перевіряти її стан комунальники не мають права, то приватна власність. Такі реалії, каже Ольга Миколаївна. Працівник ЖЕК – слюсар або майстер. Він же не знає, що саме, який недолік в кожній квартирі по якійсь трубі. Бачить це тільки мешканець. Тож відшкодовувати збитки у ЖЕКу не збираються, бо робота комунальників лише клаптикова, пояснюють у мерії. Утворилася дірка, залатали. От і все. Ті труби, які стоякові, конкретно, да, йдуть сквозь всі квартири, вони є спільною власністю. Тобто за неї, в принципі, відповідає весь дім цілком. Хочете нові труби – купуйте за свої гроші, кажуть, місто допоможе. Є така програма – 1585. Тобто мешканцям треба зібрати 15% від загальної вартості нових труб, а решту дофінансують із міського бюджету. Тобто жильцям потрібно зібратися, звернутися в наш комунальний ЖЕК, ЖЕК составить їм смету. После этого они должны на сборах принять решение о том, что их эта смета устраивает и что они собирают 15% от этой смены за свой счет. Такі перспективи людей не тішать. Їхні квартири понищені, а збитки відшкодовувати ніхто не збирається, бо навколо колективне, безвідповідальне. І знайти винних навряд чи вдасться навіть у суді. Орест Дермаловський, Андрій Біньковський, Микола Зосенко, програма «Вікна», СТБ. Випив, врізався в іншу машину і спокійно заснув поряд, прямо на асфальті. У Запоріжжі водій таврії в'їхав у припарковану вантажівку, а коли виліз за керма, то від вжитого просто не встояв на ногах. То він і упав, і як у кіно, одразу заснув. Він спить взагалі, ну бухой просто взагалі в хлам. Очевидці аварії викликали поліцейських та пояснили їм, бодай щось 40-річний водій не міг. Так йому спалося на підпитку.
Коли патрульні приїхали на місце, цей водій вже майже спав. Від проходження освідування водій відмовився на місці, тож на нього склали протокол за статтею 130. Це керування транспортним засобом у стані сп'яніння. І в подальшому він просто вже ліг спати. Згодом п'яному водієві стало зле, і йому довелося викликати швидку. За нетверезе кермування чоловікові загрожує штраф щонайменше 17 тисяч гривень із вилученням водійських прав на 3 роки. У Польщі вибухнула 5-тонна сейсмічна бомба часів Другої світової. Ось такий вигляд вона має. Вибух викликав невеличкий землетрус. Сапери саме намагалися знешкодити бомбу без підриву, але не вдалося, каже Ганна Гороженко. 75 років бомба лежала на дні цього каналу та дивом не вибухнула раніше. Ось так вона здетонувала, призвівши до невеликого землетрусу. Бомбу знайшли лише торік, а скинули її британські ВПС під час бомбування німецьких позицій у 1945 році. Увесь цей час вона залишалася під уламками кораблів. Спецоперація із підготовки до розмінування тривала 5 днів. Із понеділка евакуювали жителів прилеглих селищ та околиць міста Свіноустя. Загалом 750 людей. Добре, це краще вже там буде. Це безпрецедентний випадок для Польщі. Таких великих бомб місцеві військові вже й не пам'ятають. Маса тієї бомби. Це одна з найбільших бомб часів Другої світової війни. У ній майже 2,5 тонни вибухової речовини. Водолази намагалися знешкодити бомбу без підриву, але не вдалося. Всі роботи провадилися дистанційно, тож із саперів ніхто не постраждав. У порт Свіноустя останні кілька років приходять танкери зі зрідженим газом. Тут же розташований термінал для його приймання. Якби бомба вибухнула під одним із газовозів, сталася б катастрофа. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТВ. І знову про День захисника, який відзначає сьогодні Україна. За 6 років війни на Донбасі загинуло 4385 наших воїнів. Їхню пам'ять вшанував президент. Зранку на Михайлівській площі Володимир Зеленський поклав квіти до стіни пам'яті полеглих за Україну та вклонився загиблим воїнам. Пізніше на території Маріїнського палацу він виступив перед вихованцями Київського військового ліцею імені Івана Богуна. І вони потім склали військову присягу. У своїй промові президент запевнив, що держава активно працює над посиленням обороноздатності. І серед головних завдань – гідне забезпечення кожного, хто боронить Україну. Сьогодні для кожного українця надзвичайно важливий та дійсно великий день. День захисника України. День відважних та незламних, день мужніх та непереможних, день тих, завдяки кому ми знаходимось тут, на своїй землі, під своїми синьо-жовтими прапорами, у своїй вільній та незалежній Україні. Також президент зазначив, що День захисника – це не лише чоловіче свято. Серед тих, хто нині боронить Україну, більше 15% – жінки. А після столичних урочистостей президент вирушив на передову, щоб нагородити воїнів. Говорять слова вдячності тим, хто захищає або захищав наш спокій сьогодні по всій Україні. Але в багатьох регіонах через карантин довелося скасувати марші військових. Обмежилися покладанням квітів полеглим, виставкою військової техніки та нагородженням найкращих вояків країни. Святковий огляд далі. У Львові через пандемію День захисника відсвяткували невелелюдно. Зранку на Личаківському цвинтарі поклали квіти всім полеглим за незалежність України, воякам УПА, героям Небесної Сотні та загиблим у війні на Донбасі. Потім відкрилася виставка військової техніки. Там, де
Ота машина. Велика, так? Так, величезна. Бронетехніка, так? Так, так. А вибухова техніка, тобі сподобалася? Так, дуже. Я залазив в машину, і там було так цікаво. Це є неоднозначне свято. Свято воно буде станеться тоді, коли ми здобудемо перемогу. І тоді ми будемо широко його відзначати і святкувати. Наприкінці урочистостей учасники ООС підняли на флагштоку найбільший у місті стяг під супровід гімну України. У Дніпрі через карантин цьогоріч не влаштовували традиційної ходи ветеранів. До Дня захисника там встановили 13-ту стелу з портретами загиблих на сході воїнів. На алеї пам'яті додалося 30 світлин бійців, які полягли за Україну. Для мене цей день, в першу чергу, день пам'яті за моїм чоловіком, який загинув у 14-му році, який шахтар. Тому для мене це день захисників, але мій захисник тут сьогодні. Меморіальний комплекс у Дніпрі пам'яті загиблих героїв нині налічує майже 600 фотографій учасників Революції Гідності та фронтовиків. Усі вони – жителі Дніпропетровщини. Ушанувати полеглих і привітати військовиків зі святом сьогодні прийшли їхні побратими, родичі та прості дніпряни. Я закликаю особливо молодь, щоб вони приходили, щоб вони пам'ятали, щоб вони подивились в очі цим хлопцям, які тут дивляться на нас. І зрозуміли, що захист України – це найважливіше. Ушанували захисників України і в прифронтовому Маріуполі. На площі Свободи зібралися кілька сотень військових, які боронять підступи до міста. За 10 кілометрів уже лінія фронту. Тому тут добре знають і розуміють, якою ціною зберігається мир на Приазов'ї. Павло на передовій уже 7-й рік воював у Водяному та під Горлівкою. За час війни втратив кілька десятків побратимів. Свято в країні, яка зараз знаходиться в такому стані, в стані війни за незалежність, ну так можна назвати. Я думаю, що надзвичайно важливо відзначати такі свята, вшановувати героїв. Мітинг, де найкращих воїнів нагороджували відзнаками, символічно відбувся біля меморіалу на честь загиблих. Тут викорбовані їхні імена. Полеглих бійців ошанували покладанням квітів і хвилиною мовчання. Ці люди, вони віддали найдорожче, що в них було, їх життя. Вони полишили свої родини, свою роботу. Вони кинули все і стали на захист країни у той час, коли це було потрібно, коли це було найнеобхідніше. Із початку війни на Донбасі від рук російських окупантів загинули більше 4 тисяч українських воїнів. Близько 10 тисяч захисників зазнали поранень. Юлія Пенчук, Юлія Люборщук та Тетяна Уралова, програма «Вікна», СТБ. Збита дитина. Працівниця Київської прокуратури збила на пішохідному переході неповнолітню дівчину. Це сталося у Борисполі напередодні. Момент аварії зафіксували камери відеоспостереження. Зараз на кадрах видно, мерседес жінки навіть не пригальмовує перед зеброю і влітає у дитину. З етичних міркувань ми зупиняємо відео на цій секунді. Дівчину відкинуло на кілька метрів. Зараз вона у тяжкому стані. Співробітницю прокуратури, яка нині у декретній відпустці, затримали. Коли екстремальне водіння насправді для безпеки, для охочих покращити свої навички, у столиці запрацювала спеціальна програма підготовки кермувальників. Вона безкоштовна, курс триває кілька місяців, вчать там усіх тонкощів дорожнього руху. Утім, пройти навчання запрошують і водіїв зі стажем. Навіщо? На собі перевірив наш Борис Сичалко. В прошлом професіональний автогонщик, на сейчас суддя по автомотоспорту. Коли ви дивитеся, що відбувається на наших дорогах, страшно? Чесно, так. Да. Геннадієві страшно через таких, як вони, водії-початківці. Фактично, от ця руль, от там педалі. Сюда повернешь, сюда поедет, сюда повернешь, туда поедет. На это нажмешь, поедет, на это нажмешь, остановит. Понял? Да. Аминь. Це автошкола. Это автошкола. Хоча у цих кермувальників є шанс стати кращими. Вони – учасники тренінгів із безпеки дорожнього руху. Щоб розставити крапки над «і», це безкоштовні заняття, спонсоровані міжнародними благодійними організаціями. Курс складається із досить простих, але дуже практичних завдань. Ось, наприклад, одне із них. Зараз учасники курсу мають визначити ось цими фішками гальмівний шлях автомобіля, який рухається із різними швидкостями. Одна людина вгадала? О, ну так це ж наш водій. Так, да. Да, Саня, я в тобі не сумнівався. Збільшуючи швидкість в два рази,
гальмівний шлях збільшується в 4. Окрім цього, показують, що таке сліпі зони, як тримати кермо правильно, як об'їздити громадський транспорт, щоб не наразитися на пішоходів, і головне, як правильно передбачити ситуацію на дорозі. Так, цього всього вчать в автошколі, утім правильні відповіді на питання Геннадія давали одиниці. Ніхто не може спрогнозувати, де становиться автомобіль. Із групи в 10 чоловік угадав, я подчеркиваю слово «угадав», один. Этот тренинг рассчитан на то, чтобы показать людям, что нужно поменять отношения. Ребята, вы не знаете, что у вас в руках. Вы не понимаете, как оно работает. Вы типа прям с телефоном монтируете, да? Да. Ну, с камерой сюда не залезешь. Засвоение материалу зміцнюють стрес-тестом. Сразу говорю, не переживайте. Ось цю фразу инструктор повторив ще декілька разів. Утім, якщо чесно, після другого повторення страху тільки додалося. Ну, только не пугайтесь, окей? Вот у нас об'єкт приказ. У мене з руки випав телефон, а волосся сусідки майоріло по всьому салону. І інструктор резюмує: так не робіть. Тихіше їдеш, сухішим доїдеш. Любое різке движення к нічому хорошому не приведе. Но лучше все равно этого избегать, все делать заранее. Вы уже заранее видите препятствия, вы уже заранее оттормаживаете стороны колеса, плавно работаете на педалях, плавно на руле. Мовою термінів це має назву «захисне водіння». Концепцію розробили у Сполучених Штатах іще 70 років тому. Її суть – унеможливити виникнення екстремальних ситуацій. Більше 50% випадків – це людський фактор, це не дороги, це, як у нас кажуть, дороги винні, це не погода, це, як у нас завжди кажуть, погода винна, служби державні винні. Насправді це людські помилки або людська зухвалість, переоцінка власних можливостей і нерозуміння того, як можна передбачати ці ситуації. Лише за півроку в Україні сталося 58 тисяч ДТП, тобто щодень 3,5 сотні аварій. Тутешні інструктори вірять, зниження цієї статистики хоча б на кілька відсотків уже вагомий внесок у безпеку дорожнього руху. Це лише перший пробний курс. По його завершенню планують новий набір, теж безкоштовний. На нього Геннадій запрошує не тільки початківців, а й водіїв із зіркою на лобі тих, хто певен у своїх виняткових автомобільних знаннях. У нас відсутствує поняття взаємного уваження. І це накладає неізгладимий відпечаток на чоловіка. Те, що у нас відбувається на дорозі, це, в принципі, як би зеркало того, що у нас відбувається взагалі в принципі в країні. Это полный правовой нигилизм. Все начинается, опять же, я повторюсь, с культуры. Как только мы начнем уважать друг друга, у нас все будет значительно легче, лучше и добрее. Борис Сичалко, Сергій Декун, програма «Вікна», СТБ. Першоцвіти у жовтні. У Кропивницькому посеред осені забуяли каштани, крокуси та первоцвіти. Весняні рослини вдруге розквітли через аномально теплу осінь, кажуть дендрологи. Адже досі середньодобова температура не опускалася нижче 11 градусів тепла. Таке явище називають порушенням біологічного годинника через зміни кліматичних умов. Повторне цвітіння для рослин шкідливе, кажуть фахівці. І з першим снігом. Попри те, що переважно Україна зараз у бабиному літі, в Карпатах уже справжня зима. Цієї ночі на Драгобратів хурделило, а температура знизилася до мінус 4 градусів. Подекуди намело до 15 сантиметрів снігу. Через шквальний вітер гірські села залишилися без електрики. Синоптики прогнозують, уже цими вихідними температура знизиться майже по всій Україні – до 8-9 градусів тепла. Лише на півдні та сході бабине літо ще затримається. Наступного тижня там у день обіцяють більше 20. На цьому все. До зустрічі о 22-й. Бережіть себе!